Як діяти у випадку надзвичайних ситуацій, українців навчатимуть через спеціалізований мобільний додаток. Його розробив Тернопільський медіа-центр. Доступний він для усіх користувачів мобільних телефонів на системі Android. Для того, щоб стати користувачем, достатньо лише завантажити його на свій гаджет. Ну, зважаючи на ситуацію в країні, управлінням Державної служби України надзвичайної ситуації, Тернопільською обласною державною адміністрацією проводиться активна робота щодо роз'яснення населенню діям у надзвичайних ситуаціях. Постала така проблема, що необхідно розробити було б такі матеріали, які б завжди були під рукою. І враховуючи те, що сучасні гаджети зараз є в кожного, було вирішено спробувати на базі Android в Play Market розмістити електронні додатки, там не один, їх там декілька додатків, щодо дій населення в надзвичайних ситуаціях. Що являє собою цей додаток? Це книга в форматі PDF, книги в форматі PDF, які можливо закачати на телефон, і незалежності від того, чи є, чи немає у вас інтернету, вони будуть завжди у вас під руками.